Мої вітання усім телеглядачам. В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Сьогодні говоримо про те, що на Хмельниччину повернулась африканська чума свиней. А спалах зафіксовано у Теофіпольському районі. А що зараз робить ветслужба, влада та інші органи, аби убезпечити жителів району? Про це говоримо сьогодні. Працюємо для вас у прямому ефірі, тому якщо у вас є питання, або ви хочете висловити свою думку, телефонуйте, наші лінії вільні для ваших дзвінків. А я хочу познайомити вас з гостем, який сьогодні в нашій студії. Це пан Михайло Булка. Доброго дня. Доброго дня. Заступник начальника управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Держпродспоживслужби у Хмельницькій області. І на початок, аби всі зрозуміли тему і серйозність теми, на яку ми сьогодні говоримо, хочемо, щоб ви переглянули сюжет, який підготувала наша знімальна група. На Хмельниччині знову зафіксовано захворювання тварин на африканську чуму. Страшну хворобу виявили на території ферми філії «Рідний край» ПрАТ «Зернопродукт МХП» в селі Коров'я Теофіпольського району. За повідомленням Теофіпольської райдержадміністрації, у районі встановили 3-кілометрову зону захисту, яка безпосередньо межує з епізоотичним осередком. У неї війшли Теофіполь та села Коров'я, Михнівка, Новоставці, Кривовілька. На території району встановлено ветеринарно-поліцейські пости задля недопущення розповсюдження вірусу. На цю територію обмежили рух транспорту та заборонили вивіз м'ясної сировини. Усі, хто перетинає територію, дезінфікують. В облдержадміністрації повідомляють, що станом на 15 серпня в зоні захисту проведено обстеження 1131 домогосподарства. Проведено перевірку магазинів з реалізацією продуктів харчування тваринного походження та закладів харчування. Загалом за період спалаху захворювання спалено 3795 туш свиней. На такі заходи утилізації скаржаться жителі села Коров'я, які знаходяться на відстані 800 метрів від свиноферми. Проте у Теофіпольській районній державній адміністрації повідомили, що спалювати тушки свиней через скаргу місцевих жителів ніхто припиняти не буде. Отож, заходи з ліквідації наслідків захворювання на африканську чуму свиней продовжуються. Починаємо нашу розмову. І, пане Михайло, зразу охарактеризуйте спалах африканської чуми свиней. Що це таке? Яку ситуацію зараз маємо в нашій області, у регіоні, можливо, в Україні в цілому? Шановні глядачі, я хотів би розпочати взагалі, що африканська чума свиней – це інфекційна хвороба, збудником якої є вірус. Хворіють переважно свійські і дикі тварини. Тільки свійські і дикі свині. Люди ж не хворіють. Людям ця хвороба не несе загрози як здоров'ю, так і життю людей. Взагалі на Україні стан, знаєте, з кожним роком погіршується. Сьогодні, на сьогоднішній день, з початку 2012 року, коли було зафіксовано перший випадок спалаху, за 12 рік був всього-навсього один випадок. В 2014 році ми мали 16 випадків, в 2015 – 40 випадків, в 2016 – 91 випадок. На сьогоднішній день ми вже маємо 94 випадки, що говорить про поширення хвороби і її розповсюдження. На Хмельниччині в минулому році ми мали 5 випадків. Це Летичівський район, Дунаївці, Нова Ушиця. Цих 3 випадки це було в громадському секторі, це було в дворогосподарствах населення. 2 інших випадки – Старокостянтинів і Полонне – це були спеціалізовані свиногосподарства. Станом на сьогодні, вже в 2017 році, ми маємо один випадок, який був зафіксований 11 серпня. Як було показано в сюжеті, зараз ми маємо неблагополучний пункт, де проводяться заходи. За прогнозами, ми на завтра плануємо завершити умертвіння та спалювання тварин в епізотичному вогнищі. І далі будуть проводитися заходи по дезінфекції, очищенню тваринницьких приміщень. Пане Михайло, скажіть, будь ласка, селян турбує те, що все ж таки
тварин саме спалюють. Це несе з собою дуже багато неприємних моментів. Так, чому це так важливо, саме спалити ці туші? Ну, згідно інструкції, заходи по ліквідації захворювання досить жорсткі. Лікування та імунопрофілактики немає, не розроблено. Тому досить жорсткі заходи, які виявляються шляхом умертвіння тварин і спалювання. Вогнищі інфекції зараз, згідно з сюжетом, ми бачимо, що дійсно там клуби чорного диму, люди скаржаться, але, на жаль, це ми змушені так діяти, інструкція цього вимагає. Це короткотривалим період, в який це буде відбуватися. Ми оперативно діємо і діємо масштабно. Прогнозовано ми завтра закінчимо ці роботи. Ще, можливо, після того буде якісь там незначні клуби диму, але спалювання на завтра вже буде припинене. І, відповідно, далі. А які заходи потім будуть на цьому господарстві вживатись після того, як туща буде вже утилізовано? В господарстві буде проведено очищення, дезінфекцію, буде спалено малоцінний інвентар, корми, підстилку, які поверхні контактували, будуть оброблені, очищені і продезінфіковані відповідно. Після завершення всіх цих заходів, тільки після завершення 40 днів, можливе відновлення свинарства в даному господарстві. На повну потужність вже можна ні, буде? Ні. Буде дозовано завозитись поголів'я. Згідно інструкції, це 5%, яке буде моніторитися, і в разі невиявлення вони будуть досліджуватися, тварини. І якщо захворювання не буде виявлятися, в подальшому на повні масштаби можливе розпочати свою роботу. А де може залишитись вірус? В ґрунті, крім кормів, які будуть утилізовані? І скільки взагалі він живе, цей вірус? Скільки часу він може все ж таки виявитись ще? Досить слушне запитання, тому що через що ми маємо такі масштаби захворювання? Збудник дуже стійкий. Збудник стійкий як до pH середовища, так і до температурного. В замороженому стані він може зберігатися роками. Якщо говорити в трупах свиней, які загинули, може зберігатися збудник живим до 10 тижнів. В м'ясі від хворих тварин 155 днів. В м'ясних продуктах, копченостях, шинці, наприклад, до 6 місяців, гній ґрунт 3 місяці. Через що, забігаючи наперед, хотів би сказати, що після зняття всіх обмежень, після проведення всіх заходів, і коли карантин буде знято, то відновлення утримання свиней населенням можливе тільки після 6 місяців. Саме у точці спалаху чи взагалі у цій 3-кілометровій зоні захисту? У 3-кілометровій зоні захисту. Тобто ці всі села зможуть тільки згодом відновити? Так. Да. Ну, а в точці спалаху, відповідно, також. Скажіть, будь ласка, а чи можемо ми зараз сказати, що ж спричинило зараження вірусом? За яких умов він міг потрапити? Про це зараз складно говорити. Це не первинний випадок захворювання. Це вже вторинні випадки, і захворювання набуло досить великих масштабів. На жаль, захворювання є в наших сусідніх областях, і фіксувалося з початку року як і на Вінниччині, так і на Рівненщині, і в Тернополі також є захворювання. Тобто збудник є в природі. Збудник циркулює в дикій фауні. Переносчиком є дикий кабан. І захворювання воно характеризується як надгострим, так гострим і також хронічним перебігом. Хронічний перебіг в більшості в дикій фауні. При цьому тварини клінічно не проявляються захворювання,
І летальність невисока, 30% всього-навсього гине тварин. Но при цьому вони переносять збудник, який виділяється в зовнішнє середовище. От, як ми знаємо, тварини харчуються на полях, як то зерно пшениці, кукурудза, вони мігрують. От, і, відповідно, залишаючи збудника навіть на цих рослинах. Тому не виключено перенесення, занесення збудника і, відповідно, перенесення збудниками з кормами. Іншим фактором може бути перенесення з гризунами. Це щурі, коли з ними не боротися, в осінній період вони починають з полів активно переміщатися в споруди. А ще взагалі через те, що цей вірус такий стійкий, ми з вами сьогодні вже говорили, це його вважають наймасштабнішою проблемою взагалі в Україні, яка має під собою ну дуже тяжкий економічний тягар, так, оскільки дуже фінансово тяжко, коли от ми самі бачили, як постраждало господарство, так, і вже на сьогодні утилізовано майже 4 тисячі туш. Тобто це нереальні збитки просто. Але оскільки вірус мігрує, в інших областях спостерігались такі випадки, коли незрозумілі туші просто запаковані, викидались, да, несвідомими або свідомими мешканцями сіл на дорогу, в поля, в лісах. А якщо там є збудник, наскільки це небезпечно для в масштабах всієї України? Це дуже небезпечно, коли трупи тварин викидають в посадках. В разі, якщо виявляються такі трупи чи такі місця, необхідно повідомляти ветеринарну службу, ветеринарну медицину. От, ми будемо діяти згідно інструкції, відбирається ПАТ-матеріал і направляється в лабораторію для постановки діагнозу. Дякую, тому, пане що... Михайло. Я вас на хвилинку переб'ю. У нас є глядач зі своїм питанням. Давайте його послухаємо. Доброго дня. Добрий день. Добрий день. Таке запитання, навіть три. Давайте, по черзі. Пане Михайло, перше питання, звідки взявся цей вірус? Конкретне питання. І відповідь, будь ласка, чому, друге питання, чому повинне страждати населення? Угу. І третє питання? Третє питання, де є гарантія спалення? Дякую, ми зрозуміли ваші питання. Дуже дякую, що ви їх дозвонились і поставили. І я зразу даю слово пану Михайлу. Ми вже деякі питання намагались отримати відповідь. Зараз ми їх ширше ще розкриємо. Отож, звідки взявся вірус? Ми перед цим почали розмову. Шляхи занесення вірусу різні. Як з гризунами, так і з кормами. І в більшості випадків з персоналом, який обслуговує господарство. Це взагалі спеціалізовані свині господарства, вони працюють в режимі закритого типу. От. І там забезпечені заходи біобезпеки. Це дисбар'єри, це санпропускники. Працівник, який приходить в господарство, він знімає свій верхній одяг, проходить душ, одягає робочий одяг і, відповідно, працює на приміщенні. Ми можемо зробити висновки, що на цьому господарстві могли бути порушені? Про це я зараз не говорю. Я називаю, ще висновків немає, так? Я називаю, угу, які можуть бути причини взагалі, не по господарству даному. Інший момент. Харчові продукти. На спеціалізованих свиногосподарствах налагоджено централізоване харчування, коли харчі завозяться в столовку, там вони готовляться і відповідно... Вони обов'язково мають проходити термічну обробку. Термічну обробку. І працівники харчуються. Якщо ж працівник буде приносити з собою бутерброд, він буде приносити його з якоюсь колбаскою чи домашніми продуктами. От, не виключено, що в нього утримувалася свиня, яка з певних причин
занедужала, скажімо, та, і він змушений був її дорізати, навіть не звертаючись до ветеринарного фахівця. Ніхто не впевнений в тому, що ця тварина була здорова. От. І принісши продукти в господарство, він наражає на небезпеку занесення вірусу. Про гризунів ми говорили, що вони можуть з полів, там, де харчувався дикий кабан і оставив свої сліди, от, відповідно, якась мишка також похарчувалася і занесла даний вірус до тварин. Наступний... І корма. Наступне питання в нас було, чому ж повинні страждати люди? Я так розумію, це теж до того питання, яке ми вже сьогодні... Ми побачили в сюжеті, дійсно, там великі клуби диму, чорного диму. На жаль, ці заходи необхідні. І іншого виду, ніж спалити це поголів'я, немає. Інструкція це передбачає. От скажіть, але мені таке цікаво. До прикладу, хтось з мешканцями, які живуть біля цього господарства, попередньо проводив розмови, там, можливо, говорили їм, які заходи безпеки вони можуть обрати для того, щоб цей сморід, можна так сказати, просто не так сильно заважав їм жити. Оскільки ті коментарі, які дають люди, так, ті, які висвітлюють зараз засоби масової інформації, то вони жахливі. Просто люди блюють, їм немає як дихати. Це просто поставило їхнє життя просто на паузу. Це тимчасовий момент, який необхідний. І чим швидше ми це все зробимо, тим швидше громадяни зможуть відновити утримання свиней і відповідно отримувати з цього прибуток. До речі, а серед свійських тварин були зафіксовані випадки в цій критичній точці? Давайте я буду говорити вже термінами. Значить, є вогнище захворювання, в якому проводяться заходи. Це господарство. Навколо вогнища трьохкілометрова зона – це зона захисту, в якій проводяться заходи. Це обходять всі двори господарства і, відповідно, проводять інформаційну роботу, то, що ви запитували. Оглядають двори господарства на факт виявлення наявності свинопоголів'я, яке береться на облік, оглядається. Термометрія, чи тварині не хворі, виявляють загинувших чи хворих тварин. В подальшому все це поголів'я наявне буде вилучене в населення і піддане забою на відповідно визначеному м'ясопереробному підприємстві. Людям вже ж не треба боятися цього, не треба приховувати. От, вони отримають компенсацію за кожен кілограм вилученої тварини. Групи ходять по даній зоні, от, які актують даних тварин, коли вони будуть вилучатися, це буде відповідно зважуватися, прописуватися, скільки тварин вилучено, якою масою і нарахування компенсації. Дякую. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що працюємо для вас у прямому ефірі, отож телефонуйте, долучайтесь до нашої розмови. Номер телефону можете побачити на екрані. І з приводу останнього питання нашого телеглядача, наскільки спалювання туш гарантує, що вірус буде все ж таки знищено? Значить, вірус не стійкий до високих температур. В даному відеосюжету ми бачили, що наскільки велике там полум'я, от, і можете уявити, яка там температура. А взагалі при температурі 60 градусів вірус знешкоджується протягом 30 хвилин. Тим більше це буде все спалено і захоронено товстим шаром ґрунту. Звідти вже вірус ніяким чином не попаде в зовнішнє середовище. Далі, після того, як спалюється, які заходи, крім спалювання кормів, ще проводяться на цьому виробництві, аби убезпечити весь район? Я вже говорив, що буде спалені корми, дератизація, очищення приміщень, поверхонь, станків, де утримувалися тварини, дезінфекція. Я вас зрозуміла. Дякую, пане Михайло. У нас є глядач з питанням. Давайте його послухаємо. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день.
дуже фактово розвивався. Вони збудники зарази переносять, курей крадуть, на собаки кидаються, гавкають, виють. Страшне, що робить. І це гнівця. Звертаються до голови сільської ради, в міліцію. Ніхто поради не може дати. Маю зброю, не маю права примінити. Дайте пораду. Ми зрозуміли ваше питання. Дякуємо за вашу увагу. І, пане Михайло, адресую вам. Я зрозумів. Ви почули, так, питання? Так, дійсно, лис є переносчиком такого захворювання, як сказ. І це також є досить небезпечна хвороба, яка вже страшна для людини. Тому що в разі покусу твариною, зараженою вірусом сказу, людина також захворіє. І не виключені летальні випадки. Що робити нашому телеглядачу у тому випадку, якщо лис багато, вони є переносчиками збудників, але ніхто не реагує на це? Кому дзвонити, кого викликати? Дійсно, в населеному пункті полювання заборонено. Так. Взагалі, на пушного звіря зараз полювання не проводиться. Але осінню буде, зараз відбувається полювання на пернату дичину, після якого буде полювання на пушного звіря. А африканську чуму лиси переносять? Ні. Так само, як коти, собаки, вони не можуть принести в господарство? Ні, ну, контактне перенесення можливе. Якщо тварина буде нести кусок зараженого з хворої тварини м'яса і перенесе на територію свиного господарства, яке далі попаде в тваринницьке приміщення, не виключено, що може бути занесено. Через що на тваринницьких господарствах заборонено наявність собак і котів. Дозволяються тільки сторожові собаки, яким проведено щеплення від хвороб і які, відповідно, мають ветеринарні паспорти. На господарстві є спалах. Чи є вирогідність того, що тварина може з цього господарства принести її у якусь хату? Дане господарство огороджене суцільним парканом зі всіх сторін. Тобто тварини тут на територію туди не заходять. І рух будь-який поголів'я тварин, вивезення тварин, продукції заборонений. Рух відбувається через один, який встановлений ветеринарно-поліцейський пост, на якому встановлений дисбар'єр, проводиться дезінфекція автотранспорту, його огляд і відповідний контроль. Птахи також не можуть переносити? Не виключено перенесення птицею. Тому що якщо ми говоримо про ворон, які харчуються падалью, і вони прилетять на місце, де буде, через що ми говорили про трупи в лісопосадках, да? Шановні громадяни, ну не робіть цього. Тому що ворона сяде на труп, поклює його, похарчується, а потім прилетить до вас в дворогосподарство, тому що там ви розложили якусь кукурузку, і вона також її поклює. Кукурузка попаде в корм для тварин і будете мати африканську чуму. Все ж таки, хочу загострити ще це питання. Не просто так, це наймасштабніша проблема за останні 4 роки. Ви наводили сьогодні статистику. У 12-му році був один спалах, випадок, так? Да. Зараз цих спалахів скільки було? 92. Правильно? Чому ж за останню кількість років виросла кількість спалахів на Україні? Якщо... Я вже говорив, збудник досить стійкий. Ну, хто веде себе неправильно, некомпетентно і не по совісті, що з маленького спалаху там у 12-му році зараз ми маємо просто по два рази в рік фіксуються випадки і вже масштабні. Вони несуть дуже велику економічні збитки, так, і загрожують взагалі фермерській промисловості в Україні, не тільки в нашій області, то які дії, на вашу думку?
просто як фахівця, мали пробити зараз фермери, господарства, можливо, ще якісь служби, які є в кожній області, для того, аби максимально убезпечити свій регіон від повторних випадків спалаху? Я зрозумів. На початку року фахівці прогнозували, що до кінця року ми будемо мати більше 200 випадків. І я боюся, що ці прогнози вже справжуються. Ми вже маємо сьогодні 94 випадки. І так як вірус досить стійкий в навколишньому середовищі, випадків багато, і воно, знаєте, якби в геометричній прогресії починає поширюватися. Ну і за рахунок того, що недобросовісних громадян, які не дотримуються певних заходів безпеки, а так як вірус досить тривалий час може знаходитися в м'ясних продуктах від хворої тварини, яка була забита, не виключено, що поділившись, чи презентувавши комусь, чи відправивши студентам, ми самі поширюємо дане захворювання. Тому як заходи безпеки, щоб не поширювали захворювання, не згодовувати корми. Пане Михайле, про заходи безпеки зараз поговоримо. Я вас переб'ю. У нас є дзвінок телеглядача. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Ви кажете, заходи безпеки. А які заходи безпеки ведуться опять по тих лисах, коли від скасу почнуть давати антибіотики чи як? От курку вкусив лист, і людина буде цю курку їсти. І він її не доїв, розумієте? І от вам профілактика, яка має бути на села? Добре, зараз ми вже відповідаємо на це питання. Дякую. Яка профілактика має бути на селах? Це, правда, не зовсім в рамках нашої передачі, але все ж таки пару слів. Значить, фахівці ветеринарної медицини проводять вакцинацію котів, собак, тварин, які сприйнятні до вірусу сказу. В деяких районах в нас також ще запроваджено вакцинацію великої рогатої худоби, так як були випадки захворювання великої рогатої худоби на дане захворювання. За рахунок чого? Тому що тварини випасалися поблизості лісових масивів. То даних тварин також провели вакцинацію. Про курку, приклад досить невдалий. Ну, не потрібно їсти таку курку, яку покусав скажений лис, шановні. Але все ж таки, для того, щоб убезпечити, треба вакцинувати, так? Вакцинувати всіх сприйнятливих тварин. Якщо приходить до вас ветеринарний спеціаліст, фахівець, допустіть його, надайте йому, не приховуйте того собачку і котика. А якщо не приходить, то телефонуйте і хай приходить обов'язково. Да. Тепер про заходи безпеки, які ми почали говорити в масштабах всієї України, для того, щоб убезпечити себе, свою область, своє місто, свою хату від вірусу африканської чуми. Значить, заходи безпеки. Згодовувати корми для свиней, для тварин після термічної обробки. Термічна обробка знезаражує вірус. Другий момент, який досить важливий, не згодовувати харчові відходи. Ну, як в нас прийнято, столовок, з кафешок, харчові відходи. Зі свого столу, з кухні. Згодувати поросятку. Воно буде швидше рости і зекономляться харчі. Як ми говорили раніше, в тій самій шинці, яку ви придбали в магазині, але вона могла містити в собі збудник, який зберігається. Помивши тарілочки, залишивши остатки, кинувши свинці, ми можемо її наразити на захворювання. І ще один такий момент. Тварин обслуговувати в взутті та одязі, який у вас безпосередньо для цього предназначений. Прийшли в приміщення, одягнули. Ну, по-перше, це не естетично, коли ви повернетеся в приміщення з тваринницького приміщення. Заходячи в приміщення, оділи чобітки,
оділи в якийсь халат. І це, стихійні ринки сприяють розповсюдженню вірусу? Ну, в будь-якому випадку стихійні ринки – це досить небезпечне явище. І я не раджу громадянам купляти продукцію на стихійних ринках. Вона недосліджена, вона незрозумілого походження. І не, Ту продукцію, яка продається у магазинах, на ринках взагалі, на звичайних, фахівці перевіряють, правильно? Там же ж є, фіксуються випадки, що африканська чума от привозиться на ринок або в магазин? Ні, таких випадків немає. Взагалі на ринках в нас функціонують лабораторії ветсанекспертизи. І всі реалізатори, перш ніж попасти в павільйон, чи то йому буде надано торгівельне місце, вони проходять через лабораторію ветсанекспертизи, де їхню продукцію перевіряють згідно вимог. Просто ви говорили про те, що це може бути в шинці, в будь-якому, яких ковбасних виробах. Але якщо їх перед продажем перевіряють, значить людина має хоч якусь гарантію, що там немає всі, вірусу. Всі продукти, які виготовлені на промислових підприємствах, вони, якщо це забійні підприємства, там обов'язково є державний ветеринарний контроль. Там працюють уповноважені фахівці ветеринарної медицини. Якщо говорити про продукти, які проходять термічну обробку... Про термічну обробку зараз поговоримо. Ще у нас є телеглядач на зв'язку. Давайте послухаємо питання. Добрий вечір. Алло, ми слухаємо вас. Ви в ефірі. Алло. Напевно, зірвався дзвінок. Давайте будемо продовжувати далі. Ми зупинились на термічній обробці. Значить, продукти, які проходять термічну обробку, там не повинно нічого взагалі бути. Дані продукти, вони безпечні. Відповідно, продукти промислового виготовлення супроводжуються супровідними документами. Ми ж, говорячи про ту саму шинку чи копченості, вони можуть реалізовуватися домашнього виготовлення, не санкціоновано, незаконно, в місцях незаконної торгівлі. Дякую, тобто, пане Михайло. Стихійна торгівля. У нас є ще один дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я слухаю вашу передачу. Про чуму? В Тимофіполі чума йде повним ходом. У нас запроваджено на базарі магазин «Карантин». Так. А разом магазин «Сільхозтехніка», яка починається в голові районної ради Петерніку, торгує повним ходом свининою. Як це поняти? Так, у нас карантин на базарі, а разом магазин 500 метрів. Дякуємо вам велике запитання і за факт. Як це можна прокоментувати, пане Михайло? Значить, відповідно, інструкції по ліквідації та профілактиці африканської чуми свиней в зонах захисту, в зоні карантину заборонено проводити виставки, ярмарки і будь-яке переміщення тварин. Торгівля, ми наразимо людей на голодну якусь дієту, посадимо їх. От, дозволено реалізація в магазинах продукції промислового виготовлення, яка супроводжується відповідними документами, які гарантують її безпеку. А чому ж на ринку тоді не дозволяють торгувати? Тому що на ринку це продукція, яка реалізовується громадянами, яка виготовлена, без документів, так і кожен. Ну, відповідно, в їхніх присадибних ділянках вирощена, або вирощена тварини їхні. От. Тобто контролю вид. В господарствах населення ми не можемо забезпечити промислове ж виготовлення. У сюжеті ми говорили про те, що згідно з даними були проведені перевірки у закладах харчування і усіх магазинах. Так. Тобто ми можемо казати, що не виявлено фактів, де небезпечно було б здійснювати реалізацію якоїсь продукції. І якщо цей магазин працює, тобто на це є дозвіл. Правильно я вас розумію? Значить, відповідно до вимог, в зоні захисту проводиться обстеження магазинів, кафешок, столових. На наявність супровідних документів
на продукцію, на наявність у провідних документів на сировину, з якою вони працюють. Тобто ми можемо говорити, що люди, ви можете купляти продукцію цих, і ви гарантуєте, що вона там безпечна? Це впевнено ми можемо говорити, тому що от, дана продукція супроводжується супровідними документами, які гарантують її безпеку. Дякую, пане Михайло, дякую за те, що сьогодні прийшли до нас, допомогли розібратись у цій темі. Дякую усім телеглядачам за увагу, за ваші дзвінки, за вашу реакцію, за те, що нас дивитесь. А на сьогодні це все, та висновки робити ще рано, тому на цю тему ми поговоримо ще не в одному ефірі. Але на сьогодні все. До нових зустрічей.